що я вважаю системно треба для країни. Перше – це відновлення вертикалі влади. В хаосі, в бардаку неможливо економічне відновлення. Ні один інвестор, ніхто не прийде, не принесе грошей, коли не працює закон, не працює порядок, немає дисципліни. Тому має бути жорстка, але справедлива вертикаль влади. Перше. Друге. Конституційні зміни. Тимошенко пропонує канцлера, хтось пропонує ще якісь системи. Я пропоную жорстку президентську вертикаль влади, коли президент – глава виконавчої влади, загальнообраний лідер, парламент скорочена чисельність до 250 чоловік, але із сильними контрольними повноваженнями. Третє. Я пропоную українцям віддати право обирати суддів, тому що сьогодні фактично судової реформи не відбулося, і люди бачать, що справедливості як не було, так і немає. Я пропоную, щоб українці напряму, так як депутатів, так як президентів, обирали суддів. Це єдина можливість повернути справедливість у храм правосуддя. Третє. В політичній системі координат, значить, заміна всіх до одного керівників, у тому числі і ліквідація багатьох органів, які зайві. Тому що коли йде дублювання, коли фактично в Україні створено дві паралельні системи, з одного боку СБУ, МВД, ГПУ, з іншого боку ці антикорупційні органи, на їхнє утримання йде мільярди, результату немає. Все це треба унормувати, скоротити, поміняти всіх тих, хто обдурив людей, привести нових. Це, що стосується політичної системи загалом. Більш детально ми це викладемо на з'їзді і затвердимо. Що стосується економічної політики, це продовження фактично політики конституційних змін. Тобто я перегляну всі міжнародні угоди України, і все, що, де українців забирають роботу і зарплату, або переглянемо, або розірвемо ці угоди. Приклад. Віце-прем'єр Кубів їде в Китай і підписують меморандум, що наші партнери, брати, китайці на $500 мільйонів повинні постачати в Україну турбіни. Нащо нам китайські турбіни, коли є харківський турбоатом? Нащо нам на $1 мільярд французькі вертольоти, коли є Мотор Січ? Нащо нам багато інших оцих закупівель, які ми можемо робити собі? А з чим ви зв'язуєте таке рішення і такий лобізм Кубіва? Я не хотів би говорити ні про откати, ні про корупцію. Можуть бути підозри, але ніяких доказів у мене немає. Я можу ствердно тільки сказати про відсутність національного інтересу цих чиновників і про бачення перспективи для України. Тобто люди, які представляють Україну, не можуть підписувати таких рішень, які в українців забирають роботу і зарплату. Тому що потім ходимо, позичаємо. Так от поки не відновимо свій потенціал, будемо побирати все життя. Я стверджую, що реалізація промислового пакету реформ, який пропонує моя команда, дасть можливість за перший мій президентський термін виплатити усі борги і більше не позичати. Забути про ці борги, як про страшний сон. Я вчора був в Ладані на заводі пожмашини. Кілька років тому той завод лежав, він не працював, його розтягли на металолом. Сьогодні це один із найуспішніших підприємств в Україні. Оце приклад реалізації мною політики промислового відновлення країни, коли робиться ставка на національного виробника і 1000 людей, які вчора були безробітні, сьогодні мають роботу. В конструкторському бюро працює понад 30 людей, і кожен із них отримує зарплату. Олег, скажіть, а чому ви так активно говорите в економічному векторі, якщо президент України, согласно закону, имеет ограниченное, скажем так, воздействие на это направление? Я пропоную змінити Конституцію, щоб президент очолював виконавчу гілку влади, очолював уряд. З одної сторони, це прибирає дуалізм, навіть реалізм у владі, коли Лебідь, Рак і Щука, парламент, президент, уряд борються між собою за повноваження, за фінанси і не борються за українців. З іншого боку, президент, він не може бути в стороні, тому що економіка – це обороноздатність країни, економіка – це успіхи України на міжнародній арені, це ставлення до країни. Тому що коли ти бідний, тебе принижують, з тобою не рахуються, твою країну використовують як розмінну монету. Так от президент, коли хоче бути успішним верховним головнокомандувачем, успішним провідником міжнародної політики, у нього повинна бути сильна економіка. Даже если вы правы, но вы ведь человек прагматичный и понимаете, что ни этот парламент, ни следующий, с очень большой долей вероятности, не проголосует за такое перераспределение полномочий. Я вынесу. Хотя бы потому, что сейчас большинство, как мы говорим, политических игроков это не озвучивают и к этому не стремятся. Я винесу це питання на всеукраїнський референдум, і народ вирішить. Український народ ніколи не приймав Конституцію. Чому українців позбавили права прийняти Конституцію? Чому українці не мають права визначити державний лад країни? Я пропоную довіряти нашим людям, щоб не політики вирішували долю українців, і не в Мінськах, не в Вашингтонах, не в Брюсселях, і не в Москві, а щоб українці вирішували свою долю.